Вітаю! Це програма про науку компетентно на YouTube-каналі Національної академії наук України. Всі ви знаєте, що з початку війни регулярні ракетні удари не тільки призвели до кризи енергосистеми України, це особливо ми бачимо в ці дні, а й гостро поставили питання ядерної безпеки. Це питання знаходиться в постійному фокусі уваги всієї світової спільноти, і, зокрема, МАГАТЕ – організація, яка опікується безпекою та надійністю використання ядерних технологій. Останнім часом великий резонанс серед науковців і фахівців з ядерної безпеки отримали публікації в науковому журналі Science, найбільш популярному, можливо, науково-популярному журналі в світі, журналіста Річарда Стоуна, присвячені стану української наукової інфраструктури, в тому числі і ядерних об'єктів, після майже року війни, яка відбувається зараз в Україні. Більш докладно про це ми будемо говорити з директором Інституту проблем безпеки атомних електростанцій, академіком Національної академії наук України Анатолієм Володимировичем Носовським. Вітаю вас, Анатолій Володимирович. Питання енергетики, питання атомних станцій, яку дають половину, може навіть більше енергетики, так би мовити, України. Це те, що сьогодні турбує всіх пересічних громадян, тому що день у кожного починається з питання, коли буде світло і коли воно зненацька пропадає. І, звичайно, проблему самих атомних електростанцій, тому що всі пам'ятають і Чорнобиль, пам'ятають, ну, це вже з роками пройшло багато часу, але свіжа в пам'яті трагедія в Фукусімі на атомній електростанції. І буквально з березня російські війська пішли вже з Славутича, тобто з Чорнобильської станції. І сьогодні Запорізька станція знаходиться під окупацією російською, де працюють наші співробітники, і де, ми знаємо, відбуваються обстріли цієї станції. Тому питання безпеки, що зараз відбувається і що зруйновано в результаті війни в Чорнобилі, що зараз відбувається в Запоріжжі, це дуже цікавить сьогодні всіх. І енергетиків, і фахівців, і взагалі пересічних громадян, безумовно, і співробітників Національної академії наук. Що ви могли б сказати з цього приводу? Це дуже гарне запитання. Я скажу, що ядерні технології, які існують в світі, вони з самого початку є небезпечними. Всі. І ці от прилади, які прорахували ви, ці аварії, такі великі аварії на Тримай-Айленд в Сполучених Штатах Америки, на Чорнобильській атомній станції, на Фукусімі, все. Потім збираються науковці, інженери, аналізують ці аварійні ситуації, розробляють заходи, щоб такого більш не трапилось. Впроваджуємо ці заходи. Але це мирні часи. Ніколи ні одна ядерна установка не розраховувалась на військовий стан. Були приклади колись там в колишній Югославії, там атомна станція, блок стояв, Кришко, 700 мегаватт, і коли от там була сімидневна чи якась війна в Югославії, і тоді військові дії проходили біля там декілька кілометрів. Тобто дуже обережно ставилися до тої атомної станції, щоб, не дай Боже, не зачепити, ні, ні. Да? Потім ото фахівці проаналізували всю цю ситуацію і висказали, що самий безпечний стан, коли йдуть військові дії біля атомної станції, атомна станція повинна бути зупинена і знаходиться в холодному зупиненні. Тобто це апріорі така міжнародна норма, чи це просто… Це не норма, це були поради такі для фахівців і науковців, які, ну, ми з вами розуміємо,
що якщо трапиться попадання там ракети або снаряда в ядерну установку, яка знаходиться на потужності, то наслідки, радіаційні наслідки, будуть 100 разів, в 1000 разів більше, ніж коли реактор заглушений. Звичайно. Оце це саме головне. Тому ми завжди ото говоримо. Надо встановлювати блоки. Надо встановлювати блоки. Але ми ж з вами розуміємо, що у нас зараз така ситуація, що і ці якщо не буде енергетики, взагалі блокаут цієї країни. І таке інше, енергетика вся звичайно остановилась, і нема ні вугільних ТЕЦ там розбомблено, і таке інше. І тільки атомні станції зараз нам дають електричну енергію, щоб ми себе почували спокійно. Але ризики, вони остаються. І ми повинні з вами розуміти, що ми зараз працюємо в умовах збільшення цих ризиків. Так, ми бачимо ці обстріли, і снаряди літають там і на Южноукраїнській атомній станції, і над Запорізькою атомною станцією. І ото було захоплення Чорнобильської, це ядерний об'єкт, Чорнобильська станція – це ядерний об'єкт, там сховище відпрацьовано ядерного палива і таке інше. Це теж дуже небезпечно. І там відмовлялось, там було порушено енергопостачання, і декілька днів там не було енергопостачання, а не було і моніторингу. Ми не бачили, ну, да, що ж там. Немає енергії, немає моніторингу. Так. Що відбувається, невідомо. Так, і так, така ж от так ситуація зараз трапляється на Запорізькому майданчику. А там нам приблизно відомо, що там проходить. Інформація. Всі енергоблоки стоять, окрім одного. Один працює, але він працює на мінімальному рівні, щоб забезпечувати електричну енергію і теплом. Яка обслуговує і теплом, фактично. Це називається собственні нужди. Тобто нужди майданчику і міста Енергодар. Але цього не вистачає. Ото така зараз ситуація. А всі останні блоки – це переведено в холодний зупин. І вони стоять. Але там погана ситуація з персоналом. Там же персонал працює постійно під наглядом і Росатому, і збройних, і самих військових озброєних російських. І їм їх заставляють просто писати там заяви про перехід в Росатом. І таке інше, і вони знаходяться під постійним таким тиском. І я то вважаю, що ці люди просто герої. Це герої люди. Вони знаходяться, і зараз нам повинна зробити все можливе, щоб не було ядерної аварії на цих. Це ядерні об'єкти. Це дуже небезпечні ядерні об'єкти. І сховище відпрацьованого ядерного палива, там і 6 мільйонів енергоблоків. Це найбільша станція в Європі? Так. І багато людей поїхали звідтіля. Там залишилися люди. Вистачає там персоналу для обслуговування, на вашу думку? Вистачає, на стояночний режим вистачає. Але, на відновлення роботи, але звичайно, якщо відновлювати роботу, то там потрібно, щоб персонал повернувся туди. Це втрати які для енергетики України приблизно в відсотках? Ну, що 15 блоків. У нас 15 блоків і 6 блоків на Запорізькій станції зараз не працюють. Зараз у нас працюють 9 енергоблоків, повністю працюють на повну потужність. То це фактично, якщо вся мережа працювала б нормально, це вже мінус 15% енергетики обмовна, а враховуючи, що і мережа зараз цими ракетами руйнується, то це вже фактично ми маємо зараз половину тої енергії, яку могли б мати. Так, і ми ж повинні з вами розуміти, що щоб не трапилася така аварія, як сталася на Фукусімі, а там було відмовлене повністю енергопостачання, і з цього пішли проблеми з охолодженням активної зони і таке інше, і трапилася аварія, то там нам постійно потребує іззовні електричної енергії. А там постійно ж бомблять, розбивають ці лінії електропостачання і таке інше. І
це може трапитися. Тому там є дизель-генератори, які там повинні включатися, тобто, коли є саме. І вони включаються постійно, коли відмовляють там все. Зараз тільки одна лінія є. Одна лінія електропостачання, це наша українська лінія, і це наша українська тобто ми енергія. Турбуємось і забезпечуємо так, фактично так. Безпеку, безпеку зараз цього майданчика Запорізької станції. Оцінки, які вже попередньо, це і з інформації від вас, і взагалі вони вже оприлюднені, що наші втрати тільки на Чорнобильській станції і на тих об'єктах, які пов'язані вже після припинення її роботи, консервування відомих блоків, які задіяні були в аварію ту велику 86-го року, втрати більше ніж 1,5 мільярда гривень. Зрозуміло, що і ваші об'єкти, ваші лабораторії, і інші об'єкти, які контролюють і моніторять ситуацію, також постраждали. Скажіть, будь ласка, як ви бачите те, що без відновлення цього подальше, як кажуть, життя неможливо, це зрозуміло. Як ви бачите взагалі можливість відновлення того масштабного руйнування, яке відбулося на той території, яку ви науково супроводжуєте? Ну, наш інститут має юридичну адресу, знаходиться в місті Чорнобиль. І всі адміністративні там корпус, і лабораторні всі корпуси, і ми ж там забезпечуємо контроль і науково-технічний супровід, перетворення об'єкту укриття на екологічно безпечну систему, і зняття з експлуатації оцих енергоблоків, і будівлю, і всю роботу, яка пов'язана з відпрацьованим ядерним паливом, з радіоактивними відходами. Ну так, да, там же сховище. Так, це дуже небезпечні об'єкти, і тому ми ці лабораторії маємо саме в місті Чорнобиль. І ось коли пройшла окупація чи Чорнобильської зони відчуження, ми евакуювали весь персонал вітіля і повернулись, тільки нам дозволили повернутися туди. Перший раз ми заїхали 12 квітня. Я декілька років, там 5 років тому, кинув палити. Але 12 квітня, коли побачив то всі руйнування. То перший раз ви потрапили 12 квітня, так? Так, так. І я запалив. Лабораторії майже немає. Розбито було все. Комп'ютери, вимірювальна техніка, дослідницьке обладнання. Навмисне чи під просто якась була там перестрілка, бомбардування, чи просто це штучно? Ні, було це знову мародерство. Це просто мародерство. Там просто заходили, ото, вони комп'ютери всі зносили в одну кімнату, оці всі, і витаскували оттуда оці жорсткі диски. Я так думаю, що це вони хотіли зібрати інформацію про роботу нашого інституту. Може бути. Тому що, якщо пам'ятаєш, то перед зразу з початку війни було інформаційне агентство ТАСС, там РІА Новості і таке інше, поширили інформацію, що в Чорнобилі інститут проблем безпеки займається розробкою ядерної зброї і там грязної бомби і таке інше. То може з цим пов'язано було. Те ж саме було на адресу ХФТІ. Так, яке було так, на лінії так, буквально. Так, так. Ну, на ми лінії з академіком Шульгою постійно в контакті. Так, постійно, і ми давали провірження разом з ним. Я да, це вчасно було зроблено, я знаю. Але зараз я вам скажу, туди, куди я запалив 12 квітня. Ну, ви я думав, що восстановити неможливо. Так, як коли Херсон взяли, я кинув палити. Розумію. То я думав, що ми не зможемо там нічого вже відбудувати. Але зараз постійно там люди прийшли, всі повернулися, почали чогось там робити, і пішла нам допомога з наших, від наших партнерів. І ми чогось там поставили, і ми відновили навіть ліцензії всі. І нам Державна інспекція ядерного регулювання відновила, да, відновила ліцензії. Вони і ми зараз жорстко, все... Да, так, вони так, в такі так, вимоги.
Так. Але зараз ми працюємо. Так, у нас немає вікон, там, значить, ми там фанерою всі чи вікна закрили, там у нас кровля тече, там дверей немає, але ми працюємо. А надія на те, що ви отримаєте найближчим часом кошти, чи які ваші взагалі, ну, що ви думаєте, коли реально можна відбудувати, а не такими тимчасовими заходами? Ну, я офіційно звернувся і до Європейської комісії, і до партнерів в Сполучених Штатах Америки, і в Європі. І всі розуміють цю проблему, і всі прийняли, і Європейська комісія прийняла всі наші розрахунки, там, і пошкодження, і обладнання, і все буде. Але потрібно закінчити війну. Тобто коли це, війна це закінчиться, вимога постійно, да? Це вимога, тому що ми ж знаходимося там в Чорнобилі. Білоруси поряд, і в будь-який момент вони можуть опять піти, і тоді куди? Так, бо це багато хто стикається саме з тим. Скажіть, будь ласка, а от ми згадали Фукусіму, тільки одна деталь. Нагадайте, скільки років пройшло після аварії? 11 рік. 11 рік. Які ще наслідки відчуваються в Японії? Що, там же масштабні роботи були зроблені, це і забруднення океану, там, і багато інших речей. Щось наші вчені в академії розробляли навіть сорбенти селективні для того, щоб радіоактивні речовини вловлювати з різних, різної рідини, там, із води і так далі. От ще які залишки негативні ще на сьогоднішній день після 11 років? Ну, я дивлюсь таким чином, що аварію на Фукусімі ліквідують раніше, ніж ми закінчимо з нашим Чорнобилем працювати. Ну, це інші реакторні установки. Це ж в Чорнобилі це реакторна установка, яка прототип військової установки ядерної для наработки оружейного плутонію. Це от такі установки, і от то паливо, яке знаходиться, відпрацьоване, там плутонія оружейний є. І його, якщо достати оттуда, то можна зробити і нам ядерну свою бомбу. Тому, на них хвилюються росіяни, коли ото, то так. Але вони йдуть вперед, і дуже гарно йдуть такими. Вони зробили дуже дивну річ. Вони не ліквідували міські оці органи влади на Фукусімі. Вони залишили їх. А міські органи влади, вони спілкуються у своїй території. Да, радіоактивна забруднена. Вони встановили інший порог, там, ліміт дози для населення, там, для проживання. Да, він більше, ніж у нас. Більше. Але там якась фінансова допомога є, так, тим людям. Так, фінансова допомога, і все там є, і таке інше, і там люди можуть приїжджати туди, в цю зону, і все нормально. Тому що там вони керують цим. Ці люди, які там мешкають, вони керують цією територією. А у нас, ну, пробачте, керують чиновники. Коли там ніколи не жили, не мешкали, там не їх домівки, там з ну, Славутич був дуже активний мер, я пам'ятаю. Так, такий. У Довиченка Володимир Петрович. Да, унікальна така. Ваш колег, людина. Тезка, да. Тезка, тезка, да. Да, я з ним дуже добре познайомий. Да, зараз там теж активна людина, Славутич Фомічов, Юрій Кирилович, вона молода людина, моложе у Довиченка, і він теж так активно керує Славутичем, дуже гарно. Ясно. Наскільки часто ви буваєте зараз в Чорнобилі? В Чорнобилі постійно, раз на тиждень я, на один, на два дні, але я виїжджаю, там же люди, там треба з ними спілкуватися і підтримувати. Я думаю, що абсолютно зрозуміло, що ви вже фактично зробили оту ургентну роботу, яка дозволила фактично відновити контроль повний і повний моніторинг ситуації в Чорнобилі. Так, так. І ви не в повному обсязі зараз, але він ведеться і все. І так, в переносному смислі під прицелом дивитись на
Запорізьку станцію, оскільки зрозумієте весь спектр небезпеки, який може там трапитись, і знаєте, що для цього треба готувати, не дай Боже. Ну, будемо впевнені, будемо сподіватися. Давайте будемо вірити надійно в те, що це просто неможливо, щоб трапилась там трагедія. То так. Тому там ото люди є, вони управляють ситуацією цією, керують, і тому вони повинні бути заспокійно, і не повинна нічого з ними робити. Пуща вони там роблять. І головне, саме головне, щоб не трапилось ніякої аварії. Щоб вони там були, так, і те, так, що вони там так, є, наші люди, це вже часткова гарантія людей, які добре так знають об'єкт. Але ми ж самі, от я то про Кришко вам говорив в Югославії, але зараз ми в Україні маємо такий досвід, який потрібно буде потім проаналізувати і зробити висновки, і зробити рекомендації, і розробити плани на особливий період роботи от таких от об'єктів, як ядерні об'єкти. І спеціального захисту, тому що так, небезпека. І написати такі там зміни внести в технологічні регламенти, коли потрібно останавлювати енергоблок, коли можна їх запускати вновь і таке інше. Нужно переробити штатні розписи на особливий період, тому що багато людей на атомній станції не потрібні. В повному обсязі, коли там в мирні часи атомна станція працює. І плани по евакуації населення там з міст супутників і таке інше. Все це потрібно буде переглядати. І це дуже велика подія. Я скажу, що в радянські часи були такі плани. На атомних станціях були плани на військовий, на загрози ядерної війни, стримування так, якраз пішло так, за радянські часи. Вони були часи погані, там плани там ото. Ну, але були. Да, да. Але вони були. А так, зараз, будь ласка, немає. Ця думка, це розуміння вас як професіонала, у вас є. Чи панує ця думка, скажімо, в МАГАТЕ? Вони вже бачать, що треба такі речі робити, досвід України враховувати в міжнародній політиці і в тих вимогах і стандартах, які повинні, можливо, бути в майбутньому для ядерних всіх об'єктів в світі? Та ні, МАГАТЕ, якби ми, я не відносився до зараз до МАГАТЕ і до Гросі, і до того самого Михайла Чудакова, заступника генерального директора МАГАТЕ, росіянина, коли до сих пір там його не уберуть з МАГАТЕ. Тому у мене своє відношення до МАГАТЕ. Але там є фахівці. І дуже гарні фахівці, які розуміють це, і це потрібно буде зробити от в найближчим часом. Я планую десь от вже в 23-му році провести такий круглий стіл, куди зібрати от всіх фахівців з майданчиків атомних станцій, з «Енергоатому», там хто розуміє, там як от потрібно працювати у військовий стан. Це ж досвід не тільки, а в Харкові у вас ядерний об'єкт, котрий під обстрілом був, то це ж теж небезпека. А Чорнобильський майданчик, оцих цих фахівців я збираюсь зібрати і послухати, це що вони скажуть. Це дуже цікава стали ініціатива, я думаю, що ви зробите. Це буде великий інтерес, великий резонанс, а головне – велика користь для всіх. І для майбутнього, для того, щоб якось перезавантажити наші погляди на майбутнє атомної енергетики і безпеки в світі. Так, так. І оце я метою цього круглого столу ставлю іменно розробка оцих рекомендацій, які ми внесемо до МАГАТЕ потім. Крім безпеки майбутніх наших поглядів на безпеку станції, майбутніх формування міжнародної політики в результаті таких інцидентів, які зараз трапились, через які ми пройшли вже останній час, йдуть же вже осмислення, а взагалі яка атомна енергетика майбутнього потрібно, щоб вона існувала. Звичайно, великі стандартні атомні станції, які
дуже коштовні, які розраховані на багато років. Ми бачимо, що це не є дуже часто в критичних ситуаціях вихід із положення, коли, скажімо, різні підстанції руйнуються і таким чином неможливо просто отримати звідти енергію. Йдуть зараз розмови в політичних кругах, навіть я зустрічав, що треба, щоб була атомна енергетика мобільна. І вже якісь, не знаю, проводяться якісь експерименти, щоб це були малі модульні станції, які, скажімо, можна із одного міста, скажімо, там розташувати їх там на якомусь кораблі чи воді, переміщати там, скажімо, з одного міста на інше і підпитувати, як кажуть, живити енергією той чи інший об'єкт. Скажіть, будь ласка, в цьому є рація? Це широко може взагалі використовуватись? Чи взагалі це красива ідея, але вона не життєздатна? Ні. Це ідея красива, і вона життєздатна, я скажу. Але це, от на мій погляд, це потрібно для країн, які мають якісь віддалені райони, де нема розвинених мереж енергопостачання. У нас вся Україна покрита цими лініями, мережою цих всіх стовбів, там, дротами і таке інше. І є, по чому передавати електричну енергію. А ось на Чукотці там в Росії немає, тому вони і зробили оцей академік Ломоносов. Вони говорять, що це малий модульний реактор, але ми ж розуміємо, що це не малий модульний реактор, це просто реакторна установка з підводного човна. Так, як вони зробили, то і вона працює, і дуже гарно працює. Ну, коли стоїть корабль, не витрачає енергію на рух, можна цю енергію відвести на маленьке якесь місто чи на якийсь промисловий об'єкт. Але оця ідея, вона світом гуляє, і всі зараз вже майже 60 проєктів розробляється малих модульних реакторів у світі. Але вони тільки розробляються. Ні одного проєкту, жодного проєкту ще немає. Є один проєкт там New Scale, який пройшов ліцензування навіть в цьому самому регулюючому органі Сполучених Штатів в Америці, але він не будується поки що. І цей проєкт взагалі будуватися не буде, а буде інший. Вони зараз розробляють новий проєкт. Україна теж працює над цим. Я думаю, що нам потрібно працювати з тим паче, що весь світ працює, і ми повинні. У нас НЕК «Енергоатом» заключив договори і з New Scale, це Сполучені Штати Америки, і Holt International, теж один розробка малого модульного реактору. І зараз є ініціативи із Чехії, вони там розробляють свій реактор «Давід», і який вони зараз запропонували НЕК «Енергоатому» і підписали вже меморандум якийсь, який по цьому меморандуму він буде будуватися в Україні. І ми плануємо, що багато якогось обладнання будемо робити ми тут в Україні самі. Тобто брати участь в якихось проєктах міжнародних, оскільки ми одна з небагатьох країн, які знають, що таке ядерні технології, і не треба опановувати, а треба підтримувати ці школи. Ну, ми не реакторна будівельна країна, але у нас ми їх багато чого можемо зробити. У нас є «Турбоатом». У нас є «Турбоатом», ваш інститут, ХФТІ, база установи, яка створювалася для розвитку ядерних технологій. Лабораторія номер один була там свій час навіть. Відома така заснова. І ми працюємо, ще зараз працюємо. Кстати, з вашим Харківським інститутом імені Підгорного ми теж почали працювати з цим. Ну, вони от будуть хвост брати цей в малих модульних. Ні, ну тут є з ким працювати. З НТК, з монокристалів, це детектори для моніторингу і так далі. Скажіть, будь ласка, от ми зараз говоримо фактично про мережу дуже фахових центрів, ну, починаючи з вашого ХФТІ, ми зараз їх перелічували. Ви в своєму інтерв'ю Річарду Стоуну в журналі Science, ще раз
Нагадаю, що це було дуже резонансні статті, тому що найпопулярніший в світі журнал, який просто не можуть будь-які вчені уникнути, і тим більше зараз дуже багато цитувань вже йде, передруків цих статей. Ви поділились своїми думками, чи, можливо сказати так, мріями, що Славутич, починаючи від історії з Чорнобилем, від створенням наукового центру, який фактично і аналізує, і моніторить, і супроводжує всі наслідки небезпеки від атомної енергетики, може перетворитися в місто ядерної науки. Скажіть, будь ласка, крім розуміння всіх проблем і тих вже установ, які там є, що треба для цього зробити нам в Україні, і що треба зробити світовій спільноті, яка працює в близькій науці і, звичайно, в проблемах атомної енергетики і безпеки атомної енергетики? Ну, так трапилось. Я після закінчення в Ленінграді політехнічного інституту працював в філії Курчатовського інституту атомної енергії, великого цього такого монстру. Да? А філія була в Сосновому Бору Ленінградської області. І зараз цей інститут називається, ця філія називається Науково-дослідний технологічний інститут імені Олександрова. І ми працювали над розробкою нових проєктів атомних підводних човнів. Я займався саме системами радіаційного захисту, радіаційної безпеки, моніторингу і таке інше. І потім, коли трапилася аварія в Чорнобилі, мене направили відрядження, я тут попрацював, а потім директор мене Чорнобильської станції говорив так, приїхати в тут яке місто гарне збудоване, тут да. Славутич. От я приїхав в Славутич, і я ото мешканець Славутича. Там у мене там дім є, так, я туди приїжджаю, там всім. Я мене десь там 2 роки тому призначили всім почесним мешканцем, да. Місто громадянином, да. Місто Славутич. І я дуже зацікавлений в тому, щоб це місто розвивалося. Коли Чорнобильська станція працювала, і там було 3 енергоблоки, це грошей було багато і таке інше, все було нормально. А потім, коли блоки були встановлені, грошей нема, а місто потрібно, щоб жило. І я тоді цю ідею запропонував. Давайте зробимо університетське містечко. Місто-університет. І я почав це робити. Я зробив там філію Чернігівського спочатку інституту економіки і менеджменту. Потім філію КПІ у 2000 році ми зробили, і зараз вона працює там. Потім я за допомогою Департаменту енергетики Сполучених Штатів Америки і Тихоокеанської, як і там північно-західної лабораторії Сполучених Штатів національної, ми організували, зробили лабораторію, міжнародна лабораторія дослідження технологій там була. Потім з Техаським університетом і з Савана-Рірською радіоекологічною лабораторією Сполучених Штатів ми зробили там міжнародну радіоекологічну лабораторію. І вона зараз там працює. То там є все для того, щоб цей напрямок розвивався. Але війна мішає нам так. Це і якось там Чорнобильська станція інша стала, раніше там і люди інші були, і таке інше, але це підтримується. Підтримується, але без такого захвату. Зараз, ото коли приїхав Річард Стоун туди, він же поїхав в Славутич, зустрічався з мером, і ото мер у нас такий промоушен, да. Вам везе з мером. Да. Він його ото напрягав, що треба от цей напрямок розвивати. Так, треба розвивати. Але на це потрібні кошти. Просто так там не зробити. Чому там оці
У мене, коли оці дві філії там університетів працювали там в Славутичі, там до 1500, до 1500 студентів було. Але ми всіх їх вивчили там, майже всіх. І потім нужно було переходити на те, що потрібно збудувати гуртожитки. Гуртожитки, ну, щоб інші з інших міст приїжджали туди і навчалися. А керівники міста не змогли це зробити. І оця ідея вона так потихеньку, вона, але філія університету, технічного університету імені Сікорського працює там. Угу. І ми започаткували там курси такі по зняттю з експлуатації, це актуально було. І з всіх майданчиків атомстанції туди приїжджали, проходили ці курси. Тим паче, що там же Чорнобильська станція і ці практичні роботи ми там всі проводили. Вже на майданчику, натурні да, все в роботи, натурі. Да. І отримували люди ото свідоцтво з того самого отримання цієї кваліфікації, всі були такі раді і таке інше. Війна це порушила, от ми вважаємо, я не випадково сказав слово «помріяти». Будь ласка, от для того, щоб мрії реалізовувались, ви правильно сказали, що вона була зупинена, і оце джерело енергії, тобто коштів, які могли потрапляти на і бути направлені на розвиток цього місця, перетворення його в такий центр, можливо, міжнародного значення навіть. Із-за зупинки це треба щось централізоване державне брати. Зараз йде війна, звичайно, коштів на це немає. А відновити роботу ще двох блоків можливо? Ні. Ні, на термостанції. Все вже. Ні, все. Все. Тоді була думка, що не треба було зупиняти. Тоді була. І я відстоював її. Да. Але там була, там було, мені здається, політична. Там це було політично. Суто політичне. Тому ми підняли і рівень безпеки на цих енергоблоках за допомогою тих же самих наших партнерів із Сполучених Штатів, із Європи. Все зробили для того, щоб вони, коли у нас була остання там місія на роботу, і що в третьому енергоблоці була місія МАГАТЕ, вони сказали, так, у вас все нормально. Нормально. Все нормально. Тобто працювало два з половиною блоки, як кажуть, так? Постійно і нормально. Ну добре, тому це питання, я думаю, що не тільки у мене є. Тому це майбутнє, це натурний об'єкт, на базі якого, і враховуючи створення таких от зміцнення наукового центру і досвід, можна розглядати міжнародну програму чи міжнародний центр, де обміну досвідом, де планувати такі питання щодо майбутньої безпеки, особливо коли відбуваються такі гарячі події, як мало проходять того, зараз. Я, якщо ця подія буде реалізовуватися, планую навіть перенести і юридичну адресу нашого інституту до міста Славутича. Ну там є люди, рація, там багато, там атомщики. Ну, вони всі працювали на атомній станції, вони розуміють. Вони виховані, да, вони не науковці, але з них можна і науковців зробити. Да. Для цього потрібен тільки час. Ви знаєте, я не знаю, як у наших глядачів нашої передачі з'явиться відчуття от нашої сьогоднішньої бесіди. Но я сьогодні переконався в тому, що безпека атомних станцій в надійних руках. Скажіть, будь ласка, наші громадяни України можуть бути впевнені, що будь-який випадок буде мати адекватну оцінку науковців, дії відповідні, і ми зробимо все, щоб під загрозу не потерпляло життя людей в зв'язку з тим, що існує небезпека із-за війни нашої системи атомних станцій. Так чи ні? Так, я скажу, що зараз у нас дуже сильний регулюючий орган, дуже сильний. У нас є наукові інститути, які дуже гарні там фахівці працюють і мають дуже такий великий досвід ліквідації аварії на Чорнобильській атомній станції. Наші пропозиції навіть японці беруть, і вони проєкти постійно з нами ведуть і беруть наші пропозиції до себе. І там вони їх, у них грошей багато, тому вони вкладають їх всі наші, то, що у нас стоїть. Але надія у мене більш всього, я сподіваюся, що це так у всіх,
на Господа Бога. І на Збройні Сили України. Це дуже правильно. Таке з'єднання цього. Напередодні Нового року, я думаю, що ваша оптимістична оцінка і така, знаєте, професійна, це дає гарний сигнал на майбутнє. А перед Новим роком ми завжди не тільки мріємо про гарне майбутнє, а ще у нас повинна бути деяка впевненість, що ми цю надію реалізуємо в життя і все буде добре. Так. Я вас дуже дякую за унікальну інформативну і дуже цікаву розмову. Я думаю, що вона сподобається всім. Дякую вам дуже. Шановні колеги, у нас була сьогодні розмова з академіком Носовським Анатолієм Володимировичем, директором Інституту Національної академії наук України, який відповідає за всі проблеми безпеки атомних станцій. І те, що відбувалося в цьому році і в Славуті, чи на Чорнобильській станції, в зв'язку з захопленням, і те, що сьогодні є велика проблема і міжнародне напруження щодо Запорізької станції, яка знаходиться сьогодні на окупованій території. Ми сьогодні в розмові почули абсолютно чіткі уявлення і про ситуацію, і про те, що сьогодні ми маємо всі можливості і для аналізу, і для передбачення, і для любих будь-яких дій, які пов'язані з аварійністю чи з попередженням будь-якої небезпеки нашої атомної енергетики. Тобто атомна енергетика знаходиться сьогодні в надійних руках. Звичайно, на «Енергоатома», звичайно, з наших Збройних сил треба сподіватися, і в надійних руках наших науковців. І я думаю, що ви в цьому також переконалися, як і я. Я бажаю ще раз вам всім гарного Нового року, впевненості в майбутньому і чекаємо на ваші пропозиції щодо наступних наших передач. Вже на порозі 23-го року ми можемо говорити про це і головне планувати. Підписуйтесь на наш канал, пишіть нам, ставте лайки. І ми далі будемо з вами говорити про науку, про майбутню науку і що це дійсно є основа будь-яких планів по відновленню України. Дякую всім.